Хуська зона відчуження. Саме так називають мешканці села Кіріші найстаріше в Закарпатті сміттєзвалище. Вже більше 45 років головною екологічною бомбою для майбутніх поколінь є центральне сміттєзвалище міста Хуст. Місцеві вже втомилися вірити про перспективу вирішення їх проблеми. Погано нам все живе, погано мусору багато, кульку літать, весною обробимо поля, вже все мусору всюди, ну кругом вонь. Ну, що вам ще казати? Щось треба з ним робити, бо так жити. Діти цигани ходять, цигани поміж діти, і так малоші туди їх тягне обов'язково на сміття звалище хлопчиків. І розноситься мусор по всій території. Пампери, все. У жителів прилеглих до сміттєзвалища будинків в лексиконі є фраза «смердючий понеділок». Адже чомусь саме в цей день тут активно працює техніка, і в цей момент без протигаза не обійтись, кажуть місцеві. Коли трактор втручає, то й дихати не можеш. Дихати не можеш. У мене мала дитина, пудра вода. Тобто, взагалі, шмотки помиємо, то хлопці, тут таке гниле йде, що я не розумію. Що гниле, то все йде в село. Криси до нас йдуть зиму, не знаємо, що робити. У нас тепер ця звірка така завела, що не знаємо, що робити. У мене було 85, та не лише у мене, то й у многих. Щось звірка ця завела, що дуже до нас, і особливо цей район. Криса у зиму не можеш на них обогнати. Тут недалеко, видите, тут кони. Вроді сидіть, попийте води. А я скажу, робив. Ну, так якісно. Ви покушайте воду. Така бочка із капусти була у воді. Тут не є проблем, ні, 2 хвилини, не можете попробувати воду. Вони нам обіцяли так, і ще потерпіть нам 5 років. Тут вже пройшло 10 років, і ми ще нічого не творимо. Тепер тим більше в нас молодіж, тут усі участки побрали, я не знаю, як це буде, бо вони казали, будуть це звертати. До школи, бо все йде сюди нам, дітям, дихаємо і тим, того до школи. Давно вже казали, що вже його заберуть звідси, але тільки і возять, і возять. Тобто, воно дуже, коли це каже рад, дуже, то й не можеш дихати поза сміттєзвалищем. І хоч звалище вважається таким, яке не функціонує, місцеві розказують жахливі речі про системне відвантаження сміття, про знайдені частини людських тіл на смітнику і про страшні хвороби, які підхоплюють люди, які збирають там вторсировину. Пойдіть на звалище, там тепер ногу знайшли. І людина, не знаю, це жона, це чоловіка, ногу там. На свалці те не були, не звідались тих. Там один цянин дуже заболів. Ну, який не цянин, там на свалці рес. Та так заболів, не знаю, це в больниці не вже вступало. І сюди цяни йдуть на воду, ми їх вже не мають. Йдуть, пак, в мене дитина мала. Це вже тільки годиться тянеться. Мусор теж м'ячуть. І ми тим самим мусором дишемо. А не найкаже найжонка, чим трути ту понеділок трактор, то й хлопці дихання нема. Жартома місцеві кажуть, що навіть не помітили цьогорічних карантинних обмежень, адже вони живуть в карантині вже десятки років. З будинку вийти неможливо, потрібно носити респіратори, а інфекції страшних хвороб тут на кожному кроці. Це, звичайно, сарказм, але реальність саме така. Навіть тепер, коли цей мікрорайон активно заселяється, на сміттєзвалище ніхто не звертає увагу. Вони вже й не знають, до кого звертатись.